Так, привіт, друзі! Щось так нудно? Дев'ята серія проходження The Last of Us. Дивимося, да. Далі дуже гра набирає обертів, далі буде дуже цікаво. Дуже. Дуже, Коля клянеться. Я тільки кажу, я клянусь. Він тільки робить, що клянеться. Ти не такий красномовний, як Вадик. Все, хватить торохтіть, погнали. Погнали, мене звуть Вадик, мене точніше Микола. Ти Вадик звучить так собі, але погнали. Диви, тут дохера всякої херні, щас пошли. Шахмати. Нарешті оце, закінчилося це трохомудрія, біготня. А, кривий рук? Вже кривий рук, це само собою. От там щось лежало, зліве. О! Один патрончик на ружбан. До речі, треба його достати. Оп. Так. Це якийсь бар, що, так? Паб. Це записочка. Так. Глава 4. Підвищення надійності ножів. Заточка. Заточка дозволяє зменшити усилля, прилагаємо до ножика при використанні і тим самим продлеває життя інструмента. Продовжує. Так. І ще. Ти можеш читати? Все вже. А це і все? Так. Да. А, все. Это читно. А ти є нож взагалі? Ну, все знайшли. Ми готові. Ножа нема. Що? Може тут десь був нож? А у нього от береш. У мене є нічого. До речі, треба щось подивитися, що можна зробити. Я зробив би аптечку, там, певу. І все. Чергу. Можна зробити молота. А оце тут можна, як мички не можна. Все, зробив? Густенько. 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 Шевели, пошли. Шевели, пошли. Вона каже, я не хочу. Не оставляй двері відкритою. Ладно. Нужно перебраться в то здание. Ты вот так прикрылся, да? Только не отставай. И как же я позволил втянуть себя в эту хрень? Ты что сказал? Просто там бросить. А если сюда вырву. Он правда какой-то странный. О, можно не зря. Можно я посмотрю? Там нет ничего нужного. Да я. Не бреши. Бери, что хочешь. Ты бреши. Спасибо. Записка. А, ну, читаємо. Я бачив групу этих мисливців в небезпечній близості від міста. К щастю, заражені їх відігнали. Не забути поставити більше попереджувальних знаків, нехай знають, що в нас все серйозно. Так. Можна було не знаходити тут записку. Опа, а що тут? Ножиць. Так, тепер я можу отмичку зробити? Ні. Лох! Надо віскі знайти. Віскі? Соковий той кіскі. Скотч. А що тут? А що ти на этот раз влип? І где Тес? Подрядился кое-что доставить. Что доставляєш? Наркоту. Эту заплячку. Да пошел ты. Старий мудак. Надеюсь, ти знаєш, що робиш. Та гуся давлю. Душу. Душу, блін. На неї. В очки немає нічого? Очки. А ми не хотіли чинити машину? Ми? І ти чинити собрала? Біл, слушай. Я же сказав, деталі в другой части города. Я туди ніколи не хожу, потому что там заражённые. Нужно оружие. Можно я толкну? Сейчас не дай снекрою. Тише. Один внутри. Я давно собирался с этим разобраться. Не парься. Ты так и не ответил, куда подевалась Тесс. Я думал, вы с ней не разлей вода. Она занята. Ну да, занята. А ну дай. Наверное, что сделает. А мне так. Кров, насилие, это убийство. Кажется... Ну, погано. Может и так. Заберите від екрана дітей. Ну, чується. Фу, воняє. Де я? Чи тут по-багатому? Почему бы не починить эти машины?
ты юный гений? И как это я не догадался, что можно починить эти машины? Ты долбоёб! Да ладно, не говнись. Шины прогнили, аккумуляторы сдохли. Все сказал. А что там творится под капотом, даже думать страшно. Аккумуляторы сейчас делают только военные. Начинается. Ну, понеслась. Бля, меня сейчас сожрут. Так вылез на суд. Воно вали сразу от того дебіла. А оцей дебіл, я щас якусь збьоти. Давай, все. Да, ага, тільки цілься. Цілься, цілься. Господи, допоможи. Пропало все. Пошел ты, урод, сука! Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! А ты решил ко мне лезть, ты засранец вонючий, мать твою! Ну дай мне перезарядиться, сука! Давай, давай, давай! Да еще, все, бачишь? Просто надо было назад идти. Плохи. Дай мне теперь, кто не патронит, дай! Еще раз проверь баррикады. Упустишь малейшую хрень, потом будешь расплачиваться. Баррикады, клевит. Нужно взять все припасы со склада. Да. И оттащить. Теперь он говорит сам собой. Снова. Да. Потом ты. Билл. Джоэл. Сюда. Лезем наверх. Дэйв. Ну туда надо. Опа. Бить. Трошечки патрончики. А, це кількість патронів, наверное, звижить від цього, блядь. Кількості зомбаків? І складності. А ми ж як сюди на самому крутому. А? Я думаю, не тільки це. Все, закривай фір. А, це склад у нього, диви. Ооо. Ах, ти півник, блядь. Ну і містечко ти собі вибрав. Ну, эти твари, конечно, мерзкие. Ну, тоже тут, слышишь, смысл тут в аптечках, если тебя все равно с одной укуса грызут. Не, ну это ж, блядь. Смысл тут в аптечках, если тебя все равно с одной укуса грызут. Не, ну это ж, блядь. И все, это весь склад, ты упырь, ты уже сожрал уже. Ты склад в броне был? Ну, да. Ключа у них нет. Бачи все патроны? Ни одного. Так, растяжек. Куда нам? Пришли, нам в погреб. А, сюда? Вот тут, наверное. Вот, давай. Теперь сюда. Ну, пришли, чтоб ничего не трогало. Отви руки, ничего не крало. А ты дверь закрой. Чем плюнул в лицо. Как он такие? Выбирай. Керосинку без зажигалки. Но мне пушка нужна. Еще чего? Ага. Джоэл, я умею стрелять. Нет. Все. Стой здесь. Ладно. Буду просто ждать, пока меня убьют. И как же ты сдала себя на это уговорить? This is machine gun. My guy, machine gun kill. Значит, баба не так умна, как мне казалось. Ну, раз, хер с ней. Отведи ты эту девку туда, откуда взял. Ну что, с ведра достал сейчас? Тогда брось, пусть сама добирается. Расскажу тебе историю. Жил-был человек, о котором я заботился. Типа партнер. И я носился с ним. Но в нашей жизни это все ведет к одному. К могиле. Что я сделал? Да просто поумнел. И научился думать о себе. Билл, это все не так. Хрен там. Все так и есть. Эй! Что я тебе сказал на лестнице? Что сказал? Да я тут просто стопку поправила. Не смей трогать! Засрать.
Помяни мое слово. Будешь с ней нянчиться, это выйдет тебе боком. Давай просто закончим это дело. Держи. Давай закончим. Что ты там передернул? Надо нормально передернуть. Что там? Ну, всех разные розмеры. Что это? Моя новая игрушка. Да. Он туда пошел, блин. Так, а мы не дали, да, уже ствол? А на четырехзарядный все у нас. Это говно. Так зато он, блядь, там какая-то новая игрушка. Что за игрушка? Ну, все ж. Шо? А вот тут ничего нельзя сделать? Тут. Без канала. А це ж. Это бомба с гвоздями. Где? Осторожно, с ней шутки плохи. Если рванет, то разнесет в клочья все вокруг. Да знаю, видел уже. Неплохо. О, а ну может ему можно добавить зарядность? Это будет дуже много. Цилиндр поменять. Он дивит, это ж помпа. Да. Modification. Шпок. Скорость, дальность, отдача, емкость. Нельзя. Емкость, может. Что тебе он бачишь? Требуется два якась. Си. Плоскогубцы. Сука. Ну ладно, шо, в принципе, ты можешь перебрать, нахер нам? Чи ні, вони ж разні патрони. Ну, звичайно. Давай ємність. Тебе нема, блядь, у цій херні. Це... Нічого не зроблю. Не... Ага. Ясно. А лук? Тебе немає плоскогубців. Я думаю, хоч на щось. Може ще пошариться. Ну, давай. Ліхтаря включить. Оп. Так. От да. Опа, а от воно і лежить. Там їх багато? Пестижі. Пестижі. Ой, тут куча болтів. Можна мотоцикла собрати. Лук и стрелы. О, еще один. И болты. О, о. А я тут задолбаюсь собирать. Так, пошли. У меня уже рюкзак вырывает плечи. Так, собираешь? Куда ты? Так, я хочу еще подивиться. Я пан. Вот это бомба. Угу, выбери тоже. Бомба з приближення. Ага, це типа сеть. Датчиком руху. Можна її ставити. А ось що. Дробовики і бомби у нас є, тільки на хрена вони. Що я взяв? Время від времени через город приїжджають воєнні. Ищут припаси і снаряжение. Хо, що тут таке було? Я бог, я знаю. Короче. Так, руби дробовик. Надо більше йому зарядити. Дробовик. Напала толпа заражених. Ти лук хочеш робити. Набросились на грузовик. Он врезался в стену школы. А там нет, мы зробим. Еще там. Там два, три. Значит, берем батарею и ставим в машину. На заряд сколько надо? Я хотел его добыть. Два. Но там слишком много зараженных. Ну да к черту. Джоэлу нужна тачка. А если она сдохлая? Зробишь? Эта машина как та. Давай карабин. Аккумулятор жив. Может и получится. Тоже. Прицельщик. А что ж такое? А что за прицел? Я уже оптическим прицелом. В принципе. Кратно плюс 20. В принципе, давай попробуем. Будет типа... Это круто. Снайпер. А это он с плоскогубцев сделал прицел, да? Да. Что еще можно? Так, что нема ничего. А, ты одна. Скорость перезаряд. Ну, в принципе, тут надо. Да. Все. Что? Ничего не сделал. Дивись, блядь, плоскогубці не розходують. Я? А. Ти бачиш, вони типу як інструмент. Або розходуються ті болти. Ну все, більш нічого не треба. Тобі треба, короче, збирати. Що по пістолетам? А чого я не можу пістолет кисти? Мені треба вибрати оружие, да, якесь? А, це ідея. Ну так, це ж типу вони... А ну, якщо я виберу пістолет, то я буду пістолет. Подивись. Вибрав пістолет. Ходю сюди. Так. І що, у нас оце основне, чи оце?
Ну его так у него убил. Ну, в магазин нельзя, что же револьвер. Да, тика там. Скорострельность. Пистолет возьми, зруби сначала. Больше скорость перезарядки я зрубил. А лучше зруби на том пистолете. Больше патронов? Да, это можно. Можно. Давай, скорострельность, емність магазин. Давай, добавь. А еще? Скорость перезаряд. Скорострельность? Давай. А смысл? Я не бачу. Тыщ, тыщ, тыщ. Так будешь. Будешь просто патроны вылезать. Скорость перезаряд попробую. Хорош. Все, погнали. Хотя надо ты готов? Было, надо было на дробаша лучше скорость перезаряд. Это я не вистачаю, блядь, цих. Надо три хотя бы цих. Поскажусь. Хотя, як ти на дробовики, по суті, зробиш швидше скорость перезарядки? Що за пальцями вставляєш? Що, що, що ти там пробуєш? А ти не в'єбуйся, просто по ігрі, дивіться. Ага. А то я там розбираюсь. Іди ти нахер! Та давай же щось робить. Я дивлюсь, обіцяв, а куди йти? Обіцяв екшена, це куди такий дуняк. От куди? Покажи мені. Ось сюди, сюди, іди, іди. Ні, не сюди. Виходь звідти, де зайшли? Це ж типа склад, от він тут стоїть, що так? Де зайшли? Отам де. Ось, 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 ось. Я бачу, я зайду. Ну, соблячка, якщо щось пропало. Ну, соблячка. Да не нужно мені твоє барахло, прохладь. Джоел, ти за ней слідиш вообще? Сліжу, сліжу. О, що я хотів поподивитись. Давай быстрее. Я выбрал? Да. А, не можешь. Красив. Я тут не пользуюсь. А, да? Неплохо устроился. Если хочешь исповедаться, то самое время. Ну что, вперед с песней. Вот. А что тут? Подожди. Это тебе не исповедаюсь. Да, сплю. Не буду я ничего трогать. Сперди. Успокойся. Подрізом. Що пишуть? Щось підказуєш. Дивись, бігуни взірвали майже всі бомби на пів... Південній окраїні. Пора ставити нові. І не забути відмітити на карті, де вони стоять. Все. Це самі важливі записки, які я колись читав. Може якісь кольоса зробити? Що? Кольоса. Дивись, максимальне здоров'я можна зробити. Давай. Дивись. Разу чи? О, додавалося ця фігня. Ти походу по ігрі. Дальність слуха можна поміняти. Скорість виготовлення чого-то там. Це не надо. Скорість лічення, в принципі, теж важлива штука. Полібання оружия я прям сразу додаю. Воно, наприклад, як алкоголі. Алкоголь. Розмовляєш як алкоголік, може. Це і за те, що він персонаж. Да, да. Елі, давай. Вон, школа там. Так. Школа та. Сейчас узнаю. Як школа називається? Школа Лінкольн? Там щось речить. Щось горить. Трупаки тут пали полі. Бач? Шашики. Вот блин. За этими воротами я еще не бывал. 20 років живе. Я понял. Ого, вы это слышали? Я не зараб пизделей там. Не звук. Шо? Грабаш? Це опять эти. Кирпичо. О, бери кирпич. Така смысл. Хвали. Так хвали бери. Ого, прицел. Хай підбежи. Мені таке нравиться. Все? Правда, патронів нема тепер. Ну ще є, да? Мені таке подобається. Тут є. Та ні, вона не зробить. Буду десь не спустити. Воно двері.
Слышишь, а вот эту штуку есть. Какую? Оце прицел такий? Так. А що, поганий? А, от так. А ще треба держати. А як же я буду управляти прицелом? Так от так ходу. А, це просто один раз нажати. Все, я думав, що треба постійно держати. Долбойоб. Давай попробуємо вальнути. Це класно, що можна і так сказати. Кирпичонок, кирпичонок треба кинути, щоб не набити, а ти туди свалиш. Ну є, і там стань, ти не туди валить будеш, я тобі кажу. Тільки не промахнися так. Та куди вже? Та встань і кинь, а ти туди йдеш. А, та там уродується я бачу. Чи це, ану, це галасик? Ой, кади там прицілюються. Блять. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Пиздіть, мастер. Не, неудобно переключати, капець, я сам це. Розробники, зв'яжіться з нами. Чого вони побігли тепер, я не пам'ятаю. А по що ти, блять, роз до хуя звука зробив? Та бери, отсюди вали просто, нахуй. Помагають, заїбав. Патрончики, патрончики нема? Бачиш, сюди далі не йду. Ось штука. Ще бутылка. Тепер хай, хай вони підтягнуться, твої дружбаки. Потім вали їх і все. Ми всі а зачем же тут тоді кирпичі? Бля, це для слабаків як типу. Пишу, блядь. Їх треба просто валити кучу, щоб вони так зібрались, ну, дробівика як дав разочок. Просто хотів зекономити трошки патронів. А. Тому що ще більше буде цих собайловних? Ні, просто трошки їх з дружбайки повалив. А. А ну, от двох зразу. Давай. Тікай, тікай, хлопці, тікай. Тепер тікай. І фонарик. Бать, куди ви почали грити? О, тепер уж. Блять, сука, на. Блять, дебіл! Я ж перезарядку нажав. Годен, ага, тільки з прицелом. Давай, що ти? Його забирай, блять. Все? Да. Ну, бачиш, тихенько. Так близько. Це ми так тупілі? Так, да, ми просто сильно вбили, а їх просто внагливо, як в Counter-Strike. Оношик лежить. Кирпич. Нагло ще. Давай, не завали. Боїться. Давай, не завали. Їх три. Давай, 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 ти помагай. Так, я побіг. Давай, давай, перезаряджайся. Ой, от. Я бачу, один раз в нього стрельну, значить тепер швидше буває. По ідеї, бачиш? Ще стає. А в цього я не попав, поняв? Ну, звісно, ти ж двох попав. Бля. А патрони хтось ба. Є? Бомбу дали. Слышиш, у нас бомба була. А, їх роздають, прикинь. Так ні, бомба була, це ж херня, можна було валити. Вот там треба їх поставити. Мішками. І потім би просто сказати, ей, ви, дебіли. Що, ще є? Що ви за ним? Та нема, звідки ти знаєш? То хлюпає. Так, да, ну це, звісно, начало ігри, тут такий рознос уже. Нет.
ключи. А, це ж тут мене завалило. Я тоді буду опять відступати. Ну так, а хто тобі каже? Просто в мене нема патронів на снайперу. Я не знаю, що там. Лука попробуй. Та ні. Ну постав бомбу одну і позвий. Кстати, да. А бомби... А, ну... І от там постав на проході. Така тихень. А, вот так можно. Вообще вниз собака. Тепер ще іду стендально в мене порог. А, він прийшов на теніс. А ні, він готовий. А ні. А, я думав, бомби розтягнуть. Ні, воно походу ще й кидає. Ми ще не пройшли. Тут що, нічого нема? Це тихо. Це стріла? Ні, це палка. Мені вона надо? А чого палка не надо? А, лишня. А мене нічого нема, да? Вообще. Хоти раком ходить уже. Так, я не бачу патронів. Значить, все, не надо. Це ось я тобі забирав, помниш, коли ти казав? Це тобі піздець, блядь, це тобі капець, це тобі капець. Робиш, стой. Походу, можна було якось... Тут... Не ключ, потворот. Щось оскрию, а не рот. Надо слухати, що кажуть. Іх. Кесі. Тише, тише. Давай. Ззаді хвали. Так. Ой, давай. Я там подивився? Ні хера. Слева! Слева там був циркун. Там подивись, немає чого. Бутылочка. Зачем ти бутылочка? Так... Ты не врал, их тут толпы. Блин, эти циркуны опять. Риба, блядь, свернись. І ти там не подивився, у тих двох завалив, не подивився, що вони там. Ну, піднімися тут на гору. А тут вони тріщать? Та пофіг, візьми оружие. Там дол... О, ні, він за, прямо за стіною, ти бачив? Угу. Чого тут у них? Все, дивись. Пістолети чи ще. Так, а що тут? А це ж вони сюди. Ну, прямо. Давай. Можна просто спитати. А, тут. Так, як нам лучше, з цієї сторони чи з тої? А я зі. Дивись, нам проще, тому що так нас можуть обігти, а так ми можемо вернутися назад. Я думаю, логіка така. То давай їх тоді підмали. А їх, він один. Ага, один. Подивись, скільки там. Ну і ще обичний зомбарел. Вон, один. Хто там? Це що, бомба? Там якийсь живий чувак. Все, він тебе знайшов. Вали, блядь. Зараз отсюда обійдуть. Так, я тікаю. Все правильно, короче. Воно. Так палки возьми, завали його. Палки возьми, завали його. Нахера мені та палка? Тепер мені палки нема. Ну так, так тебе б не було. Чо там пошарся, що вони єсть, ну що? Ма. Та ти тут ша, воно ти позавалив. Ти тут ша. Ти тут ша. Оооо. То ще щось тріщить? Так. Скільки їх тут буде? Там є шари. Отам, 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 отам. Ти уж певна? Так, новий. Еге. Вдома зайти. Нам же вдома. Я не знаю. А постежки? Вам взагалі машину на себе. Бля. Ну, один вдалі, а блядь. Блядь. Воно, воно. Там ходить на так. Давай, ти хай. Асасіна включи. О, там нужно. Чёрный вход.
О, как ты. Твои, короче, ты что стал? Что? Да, бутылка. Всякий значок захват? Да. Петер Мрозик. 0263. Что ты знаешь? Может это? Рулик. Пин-код. А пикабу? Слушай, если у меня нема ножниці для ножниці в этого, значит, я можу... А эффекту бомбу? А, да, взрывчатку. Так, я можу коктейль сделать. Я можу штуку сделать. Фишку сделать. Тебе ножницы надо использовать. Что это там? Что, блядь, ищи. Возьми еще возьми. Ай, молодец! Он что это? А? Это на кирпич. Короче, десь вони тут тріщають. Там пошли наверх. А там наверху теж вони. Есть? Тут. Ти вийшов, я чую. А, тут нема проходу. Ну все. Хай, так а зачем ми взагалі сюди прийшли? Ми взагалі за... тобі треба що? Автомобіль, блядь. А тут колесо ось. Тут вікно є, можна обійти. В теорії. Отак от. Так? Дивись, вікно нема. Оп. Там. Так вот ты, сука, бежишь, толстая херня, блядь. Щелку. Вижу их. Что теперь? На щелку. Как на щелку? Тут щось страшне. Костюлка там. Це ж мон зомба. Блін, щось страшно. Лежить. Щось лежить. Там, щось лежить. В комнаті? Да, ось то, що там. Листик. У мене ключ. А, це сонечко. Ай-яй-яй-яй, у мене нічим кинуть. Так забий його просто. Души. О, полтип. Полтип, души. Де їдеш? Можна десь побачити? Ну там, там. Якщо воно сюди зайде, я можу їду. Тради. Тут зверху, так? Ні. Хай сюди йде. А ці ззаді тріщають, так? Пошел там, надо было душить. Здесь сдали. О, ну, да. Там, да. Где зомбак? О, ну. Не, другие, это еще трещит здесь рядом прям. Я чую по звуку. Вот там. Это я красавчик! Бито он врёт. Ага. Быри, быстрее, быстрее, дыхать. Иди, иди, иди. Вот там же слышно. Справа. Да. А, зомбак был, вообще. А что, куда же мы пришли? И куда? Тупи. А вам на як тупик, вам єдиний. Ви перевалені. Гараж, гараж, тут по-любому запитання. А ми тут хіба не були? Ні, не були. Ні, там машина стояла. Стріли, бач. О. Іще. Чогось.
Кого перенаживаешь? Прикольный дворик, да? Кейбл, блин. Здесь опять. Ну, вдали. Так, ну дай ты, ребята. Оно выйдет. Какая тут херня, оно найдет. А то обычный урод. Меня задушит. И вот тут горе ХП. Ага, и ты, и души. Чекай, десы. И где там? По-другому ты ура отдала и вправо. Надо валить. Я сразу на дробаш переключаю. Вон коли душа, включается опять пистолет. Так, я... Так, сзади, да? А там надо бутылку взять. Можем, блядь, бомбу кинуть, повалить. Так надо. Сколько? Я себе же навели в куче, блядь. Она бачит. Она и лупки. Я не помню, просто мы тут все обшарили. А надо кудись дальше. Нас сейчас вальнуть, блядь. Там, вот туда зайди. О, ні, отак зайди через гараж. Ну, якийсь, тоже мы туда прийшли, чи ні? А, вру... а все о, ще. Гараж! Ну, о, тут машинка эта. Нормально? Ты это видел? Кто видел? Сюда. О, бачу. С той стороны привязано. Может, тут пролезем? А ну, да, еще на край. Собачья дверца? Джоэл как раз для тебя. А не понял. Только очень осторожно. Ладно. Зря ты не дал ей пушку. Я тебя понял. Внутри дома тоже есть щелкуны. А, черт. Вас пока не заметили. Прыгнись. Тише. Что, выманить? Давай. Или кинь мне хоть всех ярмитей. Запально? Да. Ну давай попробуем. Это начинается веселье. Мы сразу звалим. Давай. Надо между ними. Да я хочу хоть одного стрелять. Думаешь, между ними? Нет. Она спала. И то сейчас побежи туда и спалы. Она их набежит. Ага, набежать еще. Не горят, не горят. Хай горят, не горят. Буде не один и не два підпала. Да? Ну, ще кинь проверить. Че, вали? Ну вали. Давай. Что ты застал? Щелку. Да ладно. Страшно, блин. Сейчас надо его убежать. Бежит. Нам где? Еще далеко. А, все, мы о, уже близко. Все, давай, действуем давай. Быстро. Заходим, хватаем аккумулятор, валим нахрен. Не хочу там застрять. Да иди пышный, кричит там, блядь, на весь двор, блядь, идешь, что ты крадешь. Так, от циркуны же раздают обычно патрончики, не? Думаешь, сильно. Потому что неплохо было на дробовичок разжиться. Быстро, я сказал, действуем. Ты идешь, блядь, сука. Аккумулятор ты надо. Ой, украсть. Порвать. Это да ты. Судика была, да? Мощи черты. Почел. А, у меня уже аптечек. Так,
Так, в принципі, смисл тут в аптечках снатать зверху з одного. Не, ну це щасно, там може стріляти тебе. Треба перебратися через фургон. Там далі чисто. Живей, живей! Понял? Давай, давай. Точно чисто? Ти ж не зря фургони поставили. Хто її тут оставив? У тебе є друзі? Нет. Так, нам не туда точно, но думаю, знаю, туда кто мог бы тут пройти. Домик на дереве. Барт Симс. Идем на. Давай, Эли. Так, ну не сказал, что тут дальше чисто, я ему доверяю. Подожди, это не хата наша? Похоже, двери это. А, да вы типа... Да, а то в начале... Нет. Да нет, это не нам. Я ж... Опа. Тут у нас уже серия на 52 минуты затянулась. Вот это серия, так никого. Серия. Зато как цікаво будет. Проклятые твари. Что там? Никого не укусили? Нет. Дэвин. Меня нет. Все нормально. Там пошли. Наверх можно идти. Помоги открыть. Да пошел ты наверх, ходи. Вот там была лестница. Сейчас опять будет завалом. Нет. По-любому есть. О, на стиральной машинке. Давай тут бункер. Можно тебя отвлечь? Я такую хуйню не читаю. Это какой-то дневник. Если хочешь, чтобы мы еще раз прочитали, пишите в комментариях отдельно. Это называется щоденник школоти. Да, если вам цікаво, девчата нас там было. Легесенько зробимо. Вона тільки сохраниться, друг реально напише. А прикинь, там був внизу написаний пароль. От Wi-Fi. Що ти тут лазиш? А ти ж все равно її положив собі, поняв? А, ну да, вона сохраняє. А подожди. Гараж там був далі. Який гараж? А о! Да. Стыд уже. Встався, бля. Синий уже. Good boy, good boy. Что я говорил? О, вон грузовик торчит из стены школы. Пошли. Что же там будет? Что, я думаю, на этом можно завершить серию номер 9. 9 и 10. 10! Ой, не чую, баба. Да, туда было. Так что так подписывайтесь на канал, пишите комментарии, лайкайте, донатьте. Мы вас дуже любимо. Наступні серії будуть ще цікавіше. Ми бачимо, що гра набирає своїх обертів і буде далі дуже цікаво. Ну тільки ти вначалі щось там не так довго це робив. Ну то ладно. Ну руки із жопи ніхто не відміняв. Да. Всім пока! Давай.